Щомісяця в Центрі реабілітації в обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка проходять лікування 30 дітей із вадами розумового та мовленнєвого розвитку – ДЦП, аутизмом. Очільниця центру Олена Долина говорить, допомогу надають дітям від народження до 18 років. Навколо дитини збирається та команда фахівців з реабілітації, яка необхідна саме в цьому конкретному випадку. Серед фахівців, які працюють із дітьми, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення. Наталя Мартиновська – фізична терапевтка, проводить заняття з фізичної активності. Руховий розвиток він відбувається до 5-річного віку, і дуже важливо дати цей розвиток саме в цей час. Працюю з дітками в ігровій формі, аби діткам було цікаво, адже в грі дитина отримує багато рухових навичків, які їй необхідні. Камілі рік і 10 місяців. Топ-топ-топ. Давай до мами. Молодець. Це її друге заняття, розповідає мама Тетяна Кришнівська. Вона не ходила, була затримка розвитку, вона довго геть не переверталася, тому звернулися ми до невролога, ходили і нас направили сюди на реабілітацію, на фізичні вправи, масажики. Асистентка ерготерапевта Світлана Довгань говорить, навчає пацієнтів соціально-побутовим навичкам. Для цього роблять вправи на розвиток дрібної моторики. Ми привчаємо дитину, щоб вона могла самообслуговувати себе, хоч самі елементарні речі. Взутися, зашнурувати шнурки, діти кофту, защипнути кофту. Терапевтка мови і мовлення Марія Обертинська каже, у роботі використовує ПЕКСи. Це альтернативний метод комунікації з використанням картинок. Для кожної дитини індивідуально підбирається набір карток. Картки з особами, з дієсловами, з прикметниками, щоб дитина могла пояснити максимально все, з емоціями, наприклад. І це все викладається в одне речення. Реабілітація дітей проходить не лише амбулаторно, а й стаціонарно, каже Олена Долина. Допомогу також надають дітям із вродженими аномаліями розвитку судин та після інсультів. Для проходження лікування потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря. Наталя Колодій, Вадим Номчак, Суспільне новини, Вінниця.